кача, бо ти синій. Плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя нелайменні, мамко ж моя нелайменні. Точно не думаю, що ми навіть нічого не казали, зібралися і поїхали. Ми зібралися троє. Три брати. Женя, Євген і Денис. Ми поїхали вихищати нашу батьківщину. Батько помер молодим. Мати сама давала раду його сестрі і ще п'ятьом братам, троє з яких пішли воювати. Коли почалася війна у 2014 році, з цієї хати три хлопці постійно на передовій. Знаєте, цей один, котрий залишився ще живий, як кажуть, з контузією тепер, що цей чоловік пережив, двох братів бачити мертвих на полі бою, це дуже мужня людина. Він коли йшов, я повернувся з перемогою. У нього були слова.